Вітаю, шановні глядачі і поціновувачі подкасту «Кляті питання». З вами Євген Бодрацький. І сьогодні ми будемо обговорювати, на жаль, дуже нагальну тему, але не дуже приємно, особливо для киян в ці дні. Це балістичні атаки Росії по території України і по логістиці нашій. Враховуючи, що ми записуємо одразу після ударів по Київщині, переважно, вночі, ми будемо говорити, що робити з балістикою, і будемо думати, чи є якісь протидії або якісь засоби, щоб виправити ситуацію. Для цього ми запросили в ефір авіаційного експерта Анатолія Харпчинського. Вітаю вас. Вітаю. І хотів би почати одразу з місця в кар'єрі, так би мовити. Просто вбивча статистика. Жодної балістичної ракети з 24, які прилетіло вночі, не було збито. Начебто очевидна відповідь, в нас просто нема чим, але може ще які є підводні течії? Знов-таки давайте зауважимо, що ворог використовує слабкі місця. І якщо пригадаємо масований обстріл, який здійснювався з підняттям стратегічної авіації, то він здійснювався здебільшого по всій території України. І, відповідно, Київщину частково була задіяна Київщина, там декілька балістичних ракет. Водночас основне навантаження було по всій території України. Ворог залишив можливість скористатися балістичним ударом, сконцентрувати всю увагу на по Києву, коли отримав достатню кількість можливостей для того, щоб застосувати її по Київщині. І тут, насправді, цілком розумне питання було би, а давайте шукати ракети-інтерцептори для того, щоб перехоплювати. Сполучені Штати. До 2030 року ми збільшимо обсяг виробництва ракет до Петріотів, ПАК-3 МСА, до 2000 одиниць. Для цього ми включаємо, і Польща включається, і низки європейських країн, і збільшуються обсяги виробництва японської компанії, в Японії компанії, які залучені. Плюс самі підприємства в Сполучених Штатах теж планують збільшувати обсяг виробництва саме ракет-інтерцепторів. Але давайте задамо собі питання, чи виграємо ми таку математичну війну, коли ворог далі виготовляє ракети балістичні, коли у нього з'являється дира в наявної можливості застосовувати таку кількість балістичних ракет, він звертається до Північної Кореї. Тобто, знов-таки, давайте пригадаємо, коли Росія просіла по можливостям використання балістичних ракет, вона звернулася до Північної Кореї, отримала ракети. Зараз, після ударів по Воткінському заводу, після ударів по заводу в Волгограді, відповідно, відбулось певні проблеми у росіян з можливістю забезпечити безпосередньо себе достатньою кількістю тих 60 ракет балістичних, які вони виробляли. Але тут треба не забувати, що крім балістики вони застосовують і циркони, вони використовують ракети С-400 перероблене. Тут ключове розуміння важливе, що С-400 набагато дешевше за Іскандер. І, відповідно, те, що ми бачимо по засобах повітряного нападу, ворог намагається здешевити для себе сам повітряний напад. І, відповідно, треба казати про те, що, мабуть, найкращим математичним рішенням цієї математики війни було б знищення безпосередньо виробничих потужностей і пускових установок. І якщо з виробничими потужностями у нас є можливість застосовування далекобійних дронів, дрон-ракетів, інших засобів, тобто ми кажемо про удари навіть по таких заводах, як було Кремній ЄЛ, інші заводи, які виробляють електроніку, то з пусковими установками є глобальна проблема. Відсутність можливості наявної зброї, яка буде працювати в режимі за 6 хвилин, запілінгувати пускову установку і відпрацювати. Середня відстань від умовно безпечного запуску ракети з території України по пусковій установці близько 185 км. А тепер давайте порахуємо за 6 хвилин, яка швидкість повинна бути у ракети для того, щоб уразити. Тобто це підпадає вже ракети умовно Атакамс, балістична ракета. І можна казати, наприклад, про деякі ще види ракет, які можна повісити під крило, IGM-88 HARM, яка протирадіолокаційна, вона, в принципі, може бути застосована, тому що Q-бандовський радар головки наведення дозволяє захопити умовно автомобіль, який стоїть на землі. Але водночас треба казати про те, що час на прийняття рішення, завантаження координат і відпрацювання – це умовно 6 хвилин. А чому 6 хвилин якраз? Розгортання пускової, відпрацювання і згортання і вихід на марш. Тут можна додати час на марш, це буде ще умовно
14 хвилин. І от того у нас є 20 хвилин. Але для цього нам потрібно що? Мати якісне розвідувальні дані. І тут супутником не обійтись, тут потрібно казати про наші розвідувальні дрони, які будуть знаходитися в повітряному просторі. І якщо ми зараз згадаємо нещодавно статтю в Атлантиці, де журналіст привідкрив умовну розмову президента Зеленського з Трампом про прохання надати нам можливість, точніше надати Маску можливість використовувати Starlink на території Російської Федерації. Тобто це ми кажемо про те, що тоді ми можемо умовно мати свої розвідувальні дрони з гарантованим зв'язком, які можуть курсувати в умовному місці пуску ракет, тому що ми, в принципі, ці місця знаємо. І на жаль, ми знаємо, коли вже ракета вилетіла, тому що якщо казати про розвідувальні дані, які надають нам західні партнери, то це умовно вогневий слід ракети, те, що вони бачать на своїх супутниках. Відповідно, ми приблизно знаємо різні точки, де запускаються. Але чи буде там саме запуск, достеменно невідомо. Тому тут треба казати про наявність озброєння, яке б дозволило б нам використовувати для ударів по території по пусковим установкам. Одразу ж наперед скажу, Storm Shadow не долетить з такою швидкістю. Це не та швидкість. Тут треба мати швидкість понад 2 махи. Тобто, умовно, або є типи ракет американські, які використовуються, можна з літака F-16, але для цього літак F-16 розганяється до певних швидкостей для того, щоб запустити цю ракету і умовно бути першою ступеню такої швидкості, відповідно, після цього відпрацьовувати. Тому, в принципі, я би казав би про комплексний підхід протидії. Тобто, умовно, ми можемо виготовляти і 2000 ракет-інтерцепторів, але поки Російська Федерація має пускові установки і має можливість виготовляти ракети, або має сусідей, немає гарантії того, що Іран не надасть балістичні ракети. І тут важливо зрозуміти, що коли ворог буде і далі відчувати те, що він запускає ці ракети з пускових установок і не покараний за це, він буде що робити? Стягувати інші пускові установки. Зараз ми бачимо в середньому групу ракет 25-30 балістичних ракет, які вони можуть запустити під час масованого обстрілу по Києву. Тут я би казав, що не тільки вузьке горлишко саме пускової установки, тут ще й умовно запрограмувати підготовлені екіпажі, які точно відпрацюють. Плюс відповідність ракет, які спрацюють. Тому що, давайте пригадаємо, в Білорусі Іскандер вже взривався на пускові установки. Тому, в принципі, є низка факторів технічних, але головним елементом є питання часу, як швидко ми можемо зареагувати. І для цього потрібна відповідна техніка, яка може бути застосована. Можливо, знов-таки треба казати про якісну розвідку від наших західних партнерів, щоб вони нам це надали, тому що, знов-таки, подивіться на політику стримання Сполучених Штатів, вони надають нам стільки зброї, щоб ми не вмерли. Не для того, щоб ми втримались, не для того, щоб ми перемогли, а щоб ми не вмерли. Тобто на виснаження Російської Федерації. Але водночас треба казати про те, що, мабуть, для цього, знов-таки, повернусь до ще нещодавньої одної ситуації, коли президент зібрав дипломатичний корпус і почав з ними спілкуватися понад 2 години, пояснювати, що їм треба робити на своїх місцях. Це теж велика прогалина, насправді, тому що дипломати – це ті люди, які повинні виборювати для України зброю, пояснювати Європі, чому, якщо Україна паде, що буде далі Європа і так далі. Тобто це дипломатична робота. Відповідно, тут я би казав по комплексний підхід з нашого боку і комплексний підхід щодо можливості пригнічення можливості ворога застосування такої великої кількості ракет. Тому що, знов таки, якщо ми вийдемо навіть на показник 2000 ракет-інтерцепторів ПАК-3 МСА, вийдемо на виробництво Астер-30 Блок 1NG для САМ-Т, запустимо свій проект Фрая, все одно залишається питання, коли людина генерує зброю, краще все ж таки зброю, позбавити її цієї зброї, а не відбиватися, не міняти умовно бронежилет і приймати ці постріли. А зараз на секундочку вас відволічу і хочу нагадати, що ми допомагаємо артилерійській бригаді Запорізька Січ для того, щоб вони більше могли працювати. Я думаю, що ми якось запишемо випуски про артилерію окремий. Але хотілося б, аби ви не забували про Сили оборони. І якщо маєте таку змогу, то, будь ласка, поділіться своїми грошима. І всі реквізити будуть в описі для цього подкасту. Давайте спробуємо так потроху розкласти по пунктах. От нещодавно Сергій Безкреснов, Флеш, більш відомий, говорив про цифри виготовлення іскандерів в районі 70 на місяць в Росії, С-400 ракет перероблених 50 на місяць, цирконів десь 4-7 на місяць.
І червень, і липень показав, що Росія явно заходить за ці показники, тому що були атаки там впродовж місяця значно більше, ніж на 100 одиниць ракет кожного з цих, ну там, окрім цирконів, да? І Іскандерів і С-400 були понад 100. Тобто вони залазять в свої закрома, чи вони змогли якимось чином це виробництво збільшити, і до нас поки що не дійшла така інформація. Давайте, мабуть, торкнемося ще одної доволі болючої статистики. На 37% збільшилась кількість загиблих серед цивільного населення в цьому році, порівняно з минулим роком. На 100% порівняно з 2024 роком. Про що це каже? Про те, що ворог здебільшого починає активно використовувати балістичні ракети. Більше, ніж за минулі роки. Відповідно, треба розуміти, що коли ворог виготовляє 60 ракет, 70, як Сергій каже, я кажу, що 60 ракет Іскандер-М, 40 ракет, близько 40 ракет С-400 і плюс 2-3 ракети Циркона, тому що вона насправді складна ракета. І тому треба казати про те, що ворог почав збільшувати, але ж 24-й рік, 25-й рік, 26-й початок, він їх накопичував. Він їх активно накопичував, вклав на склад, збирав і далі працював. Далі давайте звернемо ще одну велику проблему, яку я постійно намагаюсь пояснити, що не треба дивитися в західні компоненти, які стоять в російській зброї. Треба дивитися, чи з'являються російські компоненти. Орешник розібрали, побачили, що? Білоруські, російські комплектуючі. Про що це каже? Про те, що от у мене був досвід праці з опозиційним білоруським ЗМІ, і ми досліджували 14 підприємств на території Білорусі, які виготовляють компоненти для російської зброї, для літаків, для систем наведення, для інерційної системи навігації. Все це виробляється в Білорусі. Білорусь з 2014 року не знаходилась під санкціями. І коли Росія почала свою війну з Україною, відповідно, вони спокійно закуповували по всьому світу станки, які можуть виготовляти мікрочіпи, там, різну електроніку початку 2000-х. Якщо подивитися на розвиток російської зброї, то саме з 2006 року почався пік розвитку російської авіації, великої кількості різного озброєння. Чому? Тому що вони почали ставити французьку авіоніку в сушки, вони почали ставити IBM-ські процесори. Потім, відповідно, коли у них почались проблеми в 2014 році, ми там бачили стерти назви і рапортування, що ми зробили свій процесор Камдів 64 і так далі. Відповідно, треба казати про те, що Росія і далі виробляє електроніку і може локалізувати свої спроможності далі для того, щоб виробляти більше ракет. Тому я би казав про те, що головна задача зараз шукати вузькі місця, і, відповідно, бити по ним. Якщо ми кажемо про ракети «Іскандер», то вузькі місця не виробництва, вузькі місця пускової установки. Якщо ми кажемо про «Циркон», то вузькі місця не пускові, а от навпаки виробництво, тому що вони 2-3 ракети можуть робити. Приведу ще один цікавий приклад, як би можна було би асиметрично працювати з ворогом. Росія зараз активно закуповує китайські реактивні двигуни для своїх шахедів, для своїх бандеролей. Після фінального збирання двигуна відбувається балансування основного валу. Як робиться китайцями? Висвірлюється дирочка. А тепер давайте на логістичному шляху досвірлюємо цю дирочку трохи більше. За годину. Ну, якось пейджери ж продали. Може, треба навчитись теж таке робити. Ну, павутина – прекрасна операція, але треба занурюватися в більш такі складні операції, які будуть дозволяти нам впливати на комплектуючі. Давайте пригадаємо, Ізраїль свого часу постачав через підставні компанії Ірану шеєри, це конектори, які були непрацюючі. Іранці не могли зрозуміти, чому їхні балістичні ракети не працюють. Тому такі асиметричні інструменти теж повинні шукатися і вирішувати ці проблеми. Дивіться, після зустрічі з Трампа, яку всі оцінили як позитивну, там сказали 8 з 10, я чув таку по шкалі 10-бальній. Але якраз з Маском не сталося, з Маском не змогли зустрітися і домовитися з одного боку, а з другого боку на ліцензію на виробництво снарядів для Петріотів теж поки що нема. Ну, і тим більше це довгограюча історія. Я не впевнений, що вона на місці могла би допомогти зразу Сходу. От за оцінками експертів, світовий запас ракет ПАК-3 десь 4-5 тисяч. І Зеленський постійно говорить про те, що ракети є. Ну, але їх треба знайти. Ви говорите про дипломатів, які мають працювати, а я б хотів би просто ширше, де вони є, в кого і з ким це треба працювати. З країнними експлуатантами.
Але водночас треба розуміти, чому я кажу про дипломатичну роботу, тому що давайте пригадаємо скандал в Польщі, коли сказали про те, що вони дуже багато ракет для Петріотів передали Україні, і що немає самій Польщі захищатися. Інструмент, коли Польща вимагає за передачу старих Міг-29 українські технології, а потім до них прилітає ракета Х-101, міг бути трактований з тезою, а якщо ви нам передали Міг-29, у нас було б на один борт більше, і ця ракета до вас би не долетіла. Оце показовий інструмент, який можна впливати через дипломатію на європейське суспільство і пояснювати, чому не вийшло на наступний день. Якщо б Польща дала б нам літак, ми б цю ракету збили. Не треба використовувати там, наприклад, очільників держави з такими тезами. Достатньо спікерів, які можуть про це казати. Тому, в принципі, я би казав про те, що ракети в Європі є насправді. Але питання політичне, чи згоден буде президент або там Верховний Головнокомандуючий передати незгораємий запас ракет Україні. Причому ми ж знов-таки бачимо, що от ми отримали партію ракет, відпрацювали, зараз був удар, не змогли відпрацювати. Залежність від ракет є. Відповідно, ракет немає, не можемо перехоплювати. І, відповідно, це ж теза може бути перекручена і сказати, таке, якщо Україна все ж таки не витримає цю війну, то нам вже треба якось захищатися. І російські там, кроти будуть працювати в інформаційному полі активно. Інформаційна війна у Росії побудована дуже гарно. Хто би що не казав про, там, умовно, знов-таки треба уважно відслідковувати те, що робить Російська Федерація. Якщо подивитися і пригадати доктрину Герасимова, то вона дуже яскраво пояснює, як воює Російська Федерація, в інформаційному полі, принаймні. Тому, відповідно, я би казав про те, що тут треба правильна дипломатія, пояснення чому і взаємодія. Знов-таки треба казати про взаємодію, про те, що я постійно наголошую, про створення єдиної стратегії розвитку ОПК Європа-Україна. Європейський ринок ОПК фрагментований, він не об'єднаний, Європа намагається зліпити його. Давайте пригадаємо, війна почалась з інформаційної заяви. Ми створюємо небесний щит Європи, який буде захищати Європу від можливих наслідків війни Росії з Україною. Після цього були шахеди в Польщу, були шахеди в Румунію, були ракети в Польщу. З'явилася нова теза, з'явився новий призив. Давайте зробимо стіну дронів. Де стіна дронів? Немає. Тут вже очолила Україна і почала пропонувати, давайте зробимо свою систему панєвропейської оборони повітряного простору, систему ФРАЙ, яка буде передбачати усі наявні інструменти. Я, до речі, більше вірю в це, ніж в можливість масштабування Петріотів. Тому що тут ми кажемо про те, що ми можемо взяти те, що є в доступі, всі ці системи протиповітряної оборони, командні пункти, велику кількість сенсорів, об'єднати зусилля і знайти рішення, яке дозволить нам протидіяти. Україна запропонувала дешевий варіант ракети-інтерцептора, яка потребує допрацювання, тому що ті останні випробування, які відбувалися, вони підтвердили, що умовна ракета з пускової установки до пункту Б, до пункту призначення в потрібний час, в потрібному місці, вона долітає. Але ж знов-таки давайте пригадаємо, що ракета «Іскандер» має додаткові елементи, які відстрілюються і створюють завади для радіолокаційних головок, створюють теплові завади, плюс ракета маневрова. І все це повинна робити головка наведення з підсвіткою радара для того, щоб якісно відпрацювати по балістичній ракеті. Це складна технологія, але вона в Європі є. Тобто Європа може поділитися такою технологією, тим паче, що вони виробляють Астер-30 Блок 1NG, який модернізувався. Знов-таки ставка була зроблена на Петріот. Якщо ви повернутися до згаданої мною небесного щиту Європи, тоді Європа об'єднала зусилля і сказала, що Франція запропонувала, щоб основна система протиповітряної оборони для захисту проти балістики була САМПТІ. Німці сказали, ні, ми будемо Петріот. І Франція, і Італія вийшла з цієї домовленості. Тому що, в принципі, якщо б Європа об'єднала туди зусилля правильно і почала фінансувати допрацювання, експлуатацію в Україні цих систем, постачання їх в Україну, то вона б отримала шикарний бойовий досвід, модернізацію, те, що зробили американці з Петріотом. Він же ж суттєво модернізований. Вони зараз разом з поляками
на потужності поляків розробляють локатор, який буде бачити не секторно, а буде бачити на 360 градусів. Тобто, щоб не залітали ракети за комірець. І тут проблема не в тому, що оглядовий радар не бачить, а тут проблема в тому, що підсвітка цілі повинна відбуватися тим радаром, який супроводжує цілі в тому секторі, де він відповідальний. Тому, відповідно, тут можна теж розповідати про Link-16, про протоколи, про об'єднання, але знов-таки тут я постійно наголошую, що умовно кожен сектор повинен бути закритий якісним радаром, який буде надавати цілі вказівки. І, відповідно, спроможним відслідковувати, супроводжувати і перераховувати, тобто мати якісний балістичний калькулятор, тому що, щоб для розуміння, ПАК-3 МСА за 15 секунд працює. За 15 секунд мільйон комбінацій по перехопленню повітряної цілі, розділити умовно всі ці приманки і відділити по швидкості заходу на точку бойової частини і влупасити саме бойову частину. До речі, в ПЕК-3 МСА теж є право на похибку на декілька сантиметрів, саме тому у нього є бойовий заряд всередині, який підривається поряд. Це все одно може вплинути на спроможність, тобто збити з курсу, принаймні, балістичну ракету. Але знов-таки давайте до болючого питання. Як ми збиваємо петріотами? Ми збиваємо петріотами на висоті термальній, 3-4 кілометри. Які наслідки? Наслідки ми бачимо, падіння уламків. Що нам потрібно? Мабуть, те, що зробила Німеччина. Купила 2 ізраїльських Arrow-системи, це як ТХАД-система, яка протиракетний захист, який перехоплює всі балістичні ракети на найвищій траєкторії польоту. До речі, Arrow може допомогти нам проти Орешника, тому що він буде перехоплювати поза атмосферою на етапі, коли не відбулося розділення 36 бойових частин. Arrow, це окреме питання, напевно, взаємовідносин між Україною і Ізраїлем, яке в нас дуже складно відбувається, попри все, попри зустрічі, попри все, що відбувається навколо. Практичне запитання про Петріотів. Багато часто чую. Скільки потрібно ракет Петріотів для збиття одного Іскандера? Бо часто я чую 2, 3, 4. Можна просто розкласти механіку того, як відбувається збиття? Режим hit to kill передбачає застосування одної ракети, яка влучає в ракету, яка повинна бути. Тобто такі один в один, не один інші. В один. Умовно, для гарантії успіху можна казати про 2 ракети, можна казати про 3 ракети. Але ж знов-таки давайте повернемось до Іскандера. І зауважимо, що Іскандер – це ракета, яка була зроблена по типу міжконтинентальної балістичної ракети. Вона насправді дуже складна, дуже цікава, і вона має велику кількість різних ступеней захисту, плюс додаткову можливість на останній ділянці маневру, умовне відхилення в метр або там в півметра ліворуч-праворуч, і hit to kill не спрацьовує. Саме тому ми кажемо про те, що можна застосувати 2. Спочатку одна вийшла, потім інша ракета, і, відповідно, якщо перша не споралася, то друга відпрацьовує. Але ж знов-таки давайте порахуємо ще один елемент. Давайте, мабуть, згадаємо часи Другої світової війни. Був такий генерал Йозеф Кахенберг, це німецький генерал, який побудував першу систему протиповітряної оборони для Третього Рейху. Він розподілив сектори з півночі на 45 кілометрів. І коли британські бомбардувальники заходили, кожен сектор, розподілений на 45 кілометрів, мав засіб радіолокації, хвилиночка назва, Фрея. І він диктував бомбардувальник і направляв на нього безпосередньо винищувач для того, щоб перехоплювати. Британці, коли це зрозуміли, вони почали запускати велику кількість бомбардувальників. Це дозволило навантажити систему протиповітряної оборони і, відповідно, прорвати її. Після закінчення Другої світової війни, через 10 років, Йозеф іде служити в Мудесвер і будує першу систему протиповітряної оборони НАТО, яка враховує всі ці помилки, але ж знов-таки, давайте запитаємо себе, протягом 45 хвилин 26 балістичних ракет, з котрих декілька там ракет ідуть, гіперзвукових. Зовсім інший профіль польоту, зовсім інший перерахунок. А тепер порахуємо 26 ракет і лише 15 секунд на кожну ракету на балістику по перехопленню. Які системи нам потрібні для того, щоб так швидко перерахувати таку кількість ракет? Чи достатньо одної командної машини Петріота? Питання. Чому от постійно я теж наголошую, що нам треба систем більше? І це ж все треба перераховувати, плюс додаткове перерахування ще йде і в головки наведення. Тому, відповідно, треба розуміти, що відбувається математика навантаження, яка ламає мозки системі і, відповідно,
навіть з наявними ракетами відбуваються прориви протиповітряної оборони. До другої ракети. Поговоримо зараз саме про ті, які найчастіше зараз використовуються. С-400. Я просто згадую, коли вони С-300 почали використовувати по Харкову дуже часто. Це, напевно, 22-й, кінець 22-23 рік. Та? Тобто С-300, С-400 – це, в принципі, установки ППО їхні. Та? І вони почали використовувати по Харкову, і, здається, 23-го року прилетіло якось в Київ. Раз прилетіло. Тепер вони змогли цю систему перебудувати, я так розумію, і С-400 вже поставили на потік. Коли це сталося і завдяки чому вони змогли цю історію трохи переробити і якось просунути, розвинути до того, що вони вже абсолютно там часто використовуються саме в обстрілах Києва? Радіус дії ракети С-300 – 120 км, радіус дії ракети С-400 – 250. Тобто, умовно, знаходячись поряд з кордоном України, в місцях частини території окупованої, це дозволяє їм можливість застосовувати ці ракети по Київщині. Умовно, 250 км до центру Києва це дозволяє робити. Відповідно, треба казати про те, що знов-таки ринкова ціна Іскандера близько 3 мільйонів. Оскільки Росія – це Радянський Союз, то собівартість для Російської Федерації близько $700 тисяч. Для розуміння, С-400 коштує $300 тисяч. Що вони будуть більше використовувати, коли розуміють, що, в принципі, немає сенсу попасти в якийсь об'єкт, а важливо лише вбити якомога більше цивільного населення. Чому після приходу першої балістичної ракети за 15 хвилин прилітає інша балістична ракета? Тому що підтягується служба порятунку, і ми втрачаємо потім службу порятунку. Відповідно, треба казати про те, що ворог шукає диверсифікацію своїх ризиків і зекономлення на війні. Відповідно, він хоче використовувати те, що дешевше. С-300, С-400, далі дивимося, бандеролі. Я хотів про безпілотники трошки пізніше, тому що я хочу закінчити я просто пояснюю, що саме економіка війни передбачає здешевлення засобів повітряного нападу, і це дозволяє збільшити обсяги виробництва. Тобто у вас є, ви купуєте за 700 тисяч ракету «Іскандер», чи ви купуєте за 300 тисяч, дві ракети С-400. Відповідно, ви ж розуміємо, яку ставку робить ворог. На масовість. І, відповідно, треба казати про те, що переробивши ці ракети, навіть здешевшивши їх, тому що прибирається система головка радіолокаційного наведення, додається там стійка до ребу антена для навігації, і там ще деякі допрацювання. І знов-таки в даному випадку це, якщо Іскандер там можна запустити з точки, розрахувати траєкторію польоту, то тут як камінець, який ти от з цієї точки закинеш, туди він прилетить. От тут з пусковими установками, знов-таки, пускові установки для протиповітряної оборони, це не надслабке місце росіян. Тому тут можна з ними боротися. Я думаю, знов-таки тут треба казати про боротьбу саме з виробничими потужностями самих ракет. Двигуни до ракет, топливо для ракет. Оце слабкі місця, які можна похитнути у Росії. Іскандер все-таки точний. З С-400, я так розумію, там про точність йдеться не дуже, так? А корейська ракета 6 кілометрів похибка. Про корейські ракети я теж запитаю. Тут просто питання. С-400 – це виключно ми б'ємо по площах? Я так розумію, склади для цього прям підходять, да? Там невелика кількість навантаження корисного. Знов-таки давайте зауважимо, що кожен навіть на слух може почути різницю Іскандера і С-400. Тому що у С-400 корпус на 50% менше. Тому вхід в атмосферу зовсім інший звук. Якщо ви чули такий свіст. Я думаю, багато хто чув. Так, це С-400 летить. Відповідно, треба розуміти, що з С-400 це гарантована шрапнель. Наслідки ми бачили на асфальті, вибитий асфальт, понівечені машини, і розуміємо, що таке, коли сталевий елемент 4х4 см влітає в людину. Відповідно, це зброя терору, і вони використовують її активно і будуть використовувати далі, поки ми не позбавимо їх можливості такої. Про ще один елемент, який з'явився буквально зараз, вже і розвідка, і президент вже про це сказали, про Північну Корею.
Начебто вже є якісь домовленості про розгортання окремих північно-корейських розрахунків і для використання цих КН-23, КН-24, які ми вже бачили там десь рік тому, плюс-мінус, і періодично їх бачимо, але в дуже малій кількості. Наскільки це ще більше ускладнить нам задачу? Плюс пускової установки. Тобто ми кажемо вже не про 25-30, а можна додати ще. Пускової установки, відповідно, навантаження більше стає. А з приводу точності, корейські ракети, ви сказали, 6 кілометрів. Я пам'ятаю, в перші взагалі там десь в полях Запорізької області там їх знаходили, і там було там ледь не під 10 кілометрів, здається, від цілі. Кривий Ріг – це було 6 кілометрів похибка. Тому тут треба казати про те, що, в принципі, вони працюють над покращенням, тому що перші корейські ракети взагалі розвалювалися під час заходу на ціль. Тому, відповідно, треба казати про те, що вони будуть працювати. І тут знов-таки обмін технологіями між Іраном, між Кореєю Північною і Російською Федерацією. Давайте згадаємо війну на Близькому Сході, що навіть американці визначили, що іранська балістика стала набагато точніше і складніше для перехоплення. Чому? Тому що вони отримали досвід Росії. Росія передає досвід за те, що вона отримує шахеди. Отримує там реактивні шахеди, купу ще додаткових можливостей обходити санкції, знов-таки там забезпечення, закупівля. Там Іран тривалий час знаходиться під санкціями, і він навчився закуповувати всю необхідну електроніку. Тому, відповідно, треба казати про загрозу виключно в збільшенні кількості засобів, які можуть вони застосовувати одночасно. І про останні ракети, які от в останніх вони ударах використовують, це циркони. В чому логіка? Тобто вони достатньо дефіцитну ракету використовують саме зараз в оцьому валі ракет балістичних. Навіщо? Не можуть кінжал, використовують циркон. Немає циркону під рукою, використовують Онікс. Інший профіль польоту. Передбачає зовсім іншу роботу системи протиповітряної оборони по перехопленню. Прорахунок траєкторії, перехоплення, побудова точки упередження і відпрацювання. Відповідно, плюс це гіперзвукова ракета. Відповідно, її теж треба збивати в режимі hit-to-kill. Це умовне навантаження процесів, коли ви ж там не Юлій Цезарь, який може там все одночасно робити. Для цього нам потрібно робити диверсифікувати ризики і робити межоцентричну систему протиповітряної оборони великої кількості різноманітних елементів, які будуть закривати територію відповідно від задач. Тому що там Іскандер ми можемо там збивати на сотні кілометрів. Наприклад, якщо ми кажемо про шахеди, то ми їх збиваємо в радіусі 10-15 кілометрів. Якщо ми говоримо тепер комплексно про зміну їхньої тактики, стратегії загалом ударів масованих. В тривалий час це було запуск шахедів, перевантаження системи, потім крилаті ракети, потім балістика. Тобто так поетапно все це відбувалось. Зараз в нас таке враження, що вилетів цілий такий сектор в цій тактиці. Тобто це стратегічна авіація. Чому вона зникла? Дякувати павутині і дякувати тому, що Росія не випускає літаки стратегічної авіації. Давайте пригадаємо, що Ту-95МС – це літак, який розроблявся в Радянському Союзі. Літак має двигун НК-12, доволі непоганий двигун, моторесурс 33 тисячі годин і капремонт. Всі наступні ітерації цього двигуна НК-25, НК-32, завод Кузнєцова, мають лише по 3 тисячі годин ресурс. А тепер головна, мабуть, родзинка – це те, що НК-12 – це скопійований німецький двигун. Багато що у нас у німців копіювали. Да, і, відповідно, треба казати про те, що ресурс літаків суттєво зменшується. Двигуни – це найслабкіше місце у Росії. Ще з радянських часів. Тому що те, що вони зараз презентують, Путіна таскають на цей МС-21 з пермськими двигунами, ПД-14, я вже не пам'ятаю номера, перспективний двигатель, як вони називають його. Тут треба зауважити, що навіть для ракет Х-101, точніше Х-55 в Радянському Союзі, коли був конкурс, то переміг Мотор Січ. Вона краще робила ці двигуни.
і по відповідній роботі, і по всім характеристикам, тодішні радянсько-російські заводи не змогли забезпечити таку якість, як забезпечив Моторсіч. І це слабке місце. Вони зараз зробили перспективний двигун, який зменшив відстань роботи МС-21. Тобто вони так на 5000 кілометрів може літати лише тому, що двигун набагато важкіший, і плюс там треба було допрацьовувати по самому літаку, по планеру, посилення планера. Ну, тут треба уточнити зразу всім. МС-21 – це цивільний літак, з яким вони носяться. Імпортозаміщення. От. Відповідно, треба казати про те, що це слабке місце. І, відповідно, вони не можуть ремонтувати. Вони використовують авіаційний канібалізм. У них, насправді, дуже велика кількість цих літаків. Ту-95 МС, Ту-22 М3, велика кількість, які стоять розкидані по всій території Російської Федерації, звідки вони щось можуть знімати, ставити, збирати і все ж таки напрацьовувати. Але якщо звернути увагу на останній масований обстріл з залученням стратегічної авіації, 4 Ту-95 і десь така ж кількість Ту-160. Вони почали знов використовувати Ту-160, але ж знов-таки тут треба зрозуміти, Ту-160 – 3000 годин моторесурс і на капремонт двигун. Відповідно, це напряму впливає на можливості. Плюс вони розуміють, що запуск стратегічного літака – це раннє попередження про те, що буде застосовано масований обстріл, то вони шукають рішення, які допоможуть їм бути не такими помітними і водночас використовувати доступний ресурс, дешевий доступний ресурс. І тут з'являється пошук спочатку модернізації ракети Х-59 до Х-69, збільшення дистанції роботи на 400 км. Знов-таки, давайте пригадаємо, тодішній міністр обійств Російської Федерації Шойгу, коли приїхав на тактичне ракетне вооруження підмосковно-Корольова, йому показали модернізовану ракету Х-69, і він каже, мало, недостатньо. І всі тоді експерти середовища почали розповідати про те, що це подвійне, мабуть, корисне навантаження, там, Я тоді зауважив, що це про відстань, тому що у Росії будуть проблеми зі стратегічною авіацією. Їм потрібно використовувати наявну тактичну авіацію, яку вони можуть випускати, тому що, знов-таки, 14 заводів в Білорусі, які випускають велику кількість електроніки, завод Сухого, який працює на створення Су-34, Су-35, там намагаються щось робити з Су-57. До речі, в всіх цих трьох літаках один двигун. Один той самий. Тому тут я би казав про те, що вони це можуть робити, тому вони шукають рішення, що можна поставити дешеве під крило. Почали модернізовувати Х-59, Х-69. Дякувати нашим службам, позбавили можливість головного інженера, було прибрано. Але ж знов-таки треба казати про те, що з'явились інші рішення. Ковьор, бандероль. Це дешевий варіант, дуже дешевий варіант, умовно крилата ракета. По профілю вона піддає крилатій ракеті. Двигун китайський, польотний китайський, камери китайські, умовно в будь-якому Wildberries ви її можете зібрати. Ну так, Wildberries можна згадувати таким чином, але окей, давайте про бандероль, раз вже 2 рази згадали. Що це, як воно з'явилось і чому його так багато стало? Так само, як і відбулося з шахедами масштабування, тому що це насправді діючий інструмент, він навантажує протиповітряну оборону, плюс при цьому він несе корисне навантаження. Бандероль – це пошук рішення, знов-таки, реактивна тяга, тому що коли ми почали працювати дронами-перехоплювачами, коли ми почали працювати мобільно-вогневими групами, це суттєво завдало шкоди росіянам. Тому що ми ефективно відпрацьовували по всіх цих повітряних цілях, тому вони вирішили збільшити швидкість застосування засобів ураження. З'явились, і коли вони тоді запускали і крилаті ракети, і шахеди, то зараз вони можуть запускати шахеди реактивні, шахеди на ДВСі, бандеролі, ковьори і інші засоби ураження. Тобто для того, щоб знов-таки різні профілі польоту вимагає різного підходу до перехоплення. Відповідно, це навантажує протиповітряну оборону і створює певні проблеми. І тому, а тут ще ми кажемо, що бандероль, вона дешевше. Ну, це таки, кажете, ракета-дрон, так? Да, ракета-дрон. Я все це називаю засоби повітряного нападу. І, відповідно, вони почали шукати, окей, хорошо, з Оріона, там, з гелікоптера ми там можемо запускати, давайте будемо запускати ще, там, налякаємо українців. Ми розробили наземну пускову установку. Але тут впирається питання щодо дальності роботи цієї ракети, тому що з наземним пуском, навіть з реактивним прискорювачем, все одно це буде навантаження на
ракету або зменшення корисного навантаження, збільшення палива для того, щоб отримати тих 400-500 кілометрів, про які вони мріяли. Знов-таки, давайте пригадаємо, Росія, вони ж постійно аналогів нет, і ми хочемо когось перегнати. І тут у американців є ракета JASSM, яка працює на відстань до 900 кілометрів і може використовуватися з F-16. В Європі є Таурус, Storm Shadow, а у росіян же таких ракет немає. У них є тільки стратегічна авіація з дороговартісними Х-101, які вони можуть використовувати. Плюс стратегічна авіація, яка на межі ресурсу, і, відповідно, вони менші літаки вже підіймають. І тому треба шукати рішення, здешевлювати. І що вони роблять? Вони шукають от саме такі кроки роблять в створеннях таких бандеролей, кавьорів, інших. Тобто вони модернізували шахет з реактивним двигуном. Це, в принципі, те саме крилата ракета, але просто, відповідно, там швидкості менше, 400 км. Це не 800 км на годину. Але ж, не факт, що вони дійдуть і до застосування таких засобів зі такими швидкостями 800 км на годину. Дрони-перехоплювачі, там вбили саму суть того, що вони були тисячні атаки шахедами, такими цими повільними, і з'явилось багато реактивних. Наскільки українська система ППО і наше виробництво встигає за їх масштабуванням виробництва реактивних шахедів? Ми не можемо збивати навіть нашими дронами-перехоплювачами реактивні шахеди, але я буду торкатися знову болючої теми відсутність достатньої кількості засобів радіолокації. Я сам виробник радарів, і чесно скажу, що американський EcoShield, Ізраїльська рада, які коштують по 30 мільйонів, це дорого. Я не кажу вже про САБ, про жирафи. Вони прекрасні радари, насправді. Вони допомагають якісно, але на кожен сектор по 10 кілометрів нам потрібно поставити один радар. Відповідно, ми розуміємо, скільки потрібно таких засобів. Знов-таки треба казати, що кожна мобільна вогнева група повинна мати свій радар. Тому що знов-таки повертаємося до те, що я розповідав про Петріот, можливість підсвітки цілі. І знов-таки треба казати про автоматизацію процесів. Тому що я стикаюсь за останній час, виїжджаючи на бойове чергування, це умовна потреба в якісних РТВшниках. Це люди, які займаються засобами радіолокації, які розуміють, як вона працює, які розуміють, дивляться в радарі і бачать і розуміють, що це повітряна ціль, а не птах, і, відповідно, можуть детектувати її і направити в командному режимі, відпрацювати дроном-перехоплювачем. Тобто скомандувати дрону, куди летіти для того, щоб перехопити. Це те, що потрібно. Тому що те, що ми зараз робимо, це здебільшого ручна робота. Пілоти летять до точки опередження, а це повинен робити автомат. Тобто ми повинні нажати на кнопку на радарі запуск дрона-перехоплювача, він в точку опередження повинен вийти самостійно. І на останньому етапі оператор дрона може лише контролювати процес перехоплення. Тут теж болюче питання. Більшість операторів, навіть маючи дрони-перехоплювачі з зором, штучним інтелектом, працюють вручну. Тому що треба зняти якісну картинку для їбалів. Тому тут ми кажемо про те, що тут важливо все-таки вивести це в автоматичний режим, те, що я намагаюся зробити завдяки своїй системі, тобто вивести в режим автоматичного перехоплення повітряної сили і не в режимі погоня. Тому що в режимі погоня у ворога є камери, які бачать, що на нього нападають, і він може робити маневр ухиляння. Плюс треба казати про той балістичний калькулятор, коли ти прораховуєш і розумієш траєкторію польоту повітряної цілі, ти її постійно підсвітлюєш радаром, і ти розумієш, куди тобі треба летіти для того, щоб підірватися поряд. Тут же ж ми не працюємо хіт-ту-кіл, нам достатньо підірватися поряд з шахедом біля БЧ. І все. Відповідно, треба казати про те, що треба автоматизувати цей процес для того, щоб умовний оператор міг виконувати цю задачу в автоматичному режимі, і коли в його сектор заходить 10 шахедів, він підіймає 10-15 дронів-перехоплювачів, і вони самостійно виконують цю задачу. Тобто міні-ППО. Про хіт-ту-кіл і про дрони-перехоплювачі з другого боку. Нас мало говорять, більше сміються. А я хочу більш таку експертну відповіді в плані того, що росіяни активно говорять, що йолка в них хороша, їхній перехоплювач. Що ви про неї думаєте? ПЗРК китайського виробництва, яке іноді працює, іноді не працює. Чому вони її використовують саме виключно в кінетичному форматі, тобто без вибухової частини? З чим це пов'язано?
Ну, тому що я думаю, що тут виключно безпекова норма. Тобто вони бояться, що будуть зноси. Вони ж в режимі РПГ використовують, ПЗРК, умовно. Тобто, я думаю, що це виключно зв'язано з безпековою нормою, тому що знов-таки це суттєве злегшення самого борта, і немає потреби закладати вибухівку. Це теж, до речі, наш біль. Наявність міньора, який спорядить тобі дрон-перехоплювач, вибухову частину. А чому наш біль не вистачає? Не вистачає фахівців. Я про це спілкувався з вузами українськими, я постійно на це наголошую, тому що зараз є програма державна, яка дозволяє створювати приватні компанії протиповітряної оборони. І, відповідно, треба казати про те, що нам потрібні фахівці, які будуть споряджати дрони-перехоплювачі засобами підриву повітряного. А для цього потрібно, щоб отримала компанія дозвіл на роботу? Фахівця, який сертифікований. Скільки таких сертифікованих фахівців випускаються? Вони всі в Збройних силах. Тобто дефіцит. Окей, щоб повністю прийти з озброєння, часто ще чую питання, де кінжали і чому стало менше мігів? Ви знаєте, що міг може запустити тільки в своєму житті, міг може запустити тільки 3 кінжали, а потім капремонт. Тому що знов таки проблеми з двигунами. Д-30 з проміжною камерою, яка вигорає. І давайте пригадаємо, в Мінську вони згорали, як на форсажі на зльоті. Тому це двигуни біль Російської Федерації, насправді. Це, можливо, і наш біль теж, тому що у нас досі мало двигунів, які ми можемо поставити свої дрони, свої дрон-ракети і так далі. Але ж і при наявному Мотор Січ, при наявному Івченко Прогрес. Але ж навтаки треба казати про те, що це теж проблема російських літаків. Міг-31, з якого зняли купу обладнання для того, щоб це була перша ступень ракети «Кінжал». Тому тут проблема в носіях більше, не в кінжалах. Вони тому і заявляють про спробу імплементувати кінжал на Ту-22М3, на ще якісь там у них там ідеї є. Але ж тут знов-таки треба зрозуміти, до якої швидкості повинна розігнатися цей літак для того, щоб відповідати тим заявленим технічним характеристикам кінжалу. Тобто навряд вони під Ту-22 його заженуть, я так розумію. Ту-22 теж літак, який закінчує своє життя. Плюс Ту-22М3, якщо казати, той, який використовував. Ту-22 в Радянському Союзі називався «Вдоводіл». От Ту-22М3 складний літак, складний в керуванні. Давайте пригадаємо, там, як вони падають у них періодично. Відповідно, тут якби втримати їх можливості запускати Х-22, Х-32, яка теж доволі болюча ракета, причому на таких коротких відстанях, які вони працюють по Одесі, або там по Київщині, або там, давайте пригадаємо, Кіровоград і інші місця, то тут, окрім вибухового елементу, ще токсичне пальне і так далі. Але ж, таки, тут питання, мабуть, ще втримати і можливості використовувати Х-22 або Х-32, яких доволі достатньо на складах у них. Про Х-22, Х-32 то, напевно, окрема тема, але бачачи вас знову в нашому ефірі, я не стримую запитати про Гріпени. З того часу, коли ми розмовляли про нашу взагалі авіаційний парк український, сталося таке, що Гріпени нам дають. Не дають, ми їх купуємо. Окей, купуємо. Це важливо, насправді. Але як би вони могли допомогти зараз в моменті? В моменті це використання по прифронтовій прикордонній зоні. Плюс важливий елемент ракети «Метеор», яка працює на 200 плюс кілометрів. Тобто це відігнати російську авіацію від пускових рубежів кабів. Водночас, поки ми активно розповідаємо про необхідність Гріпенів, про прекрасні ракети «Метеор», про можливість співпраці Гріпенів з літаками дальнього радіолокаційного виявлення СААП, для того, щоб виявляти ці сушки і перехоплювати їх цими ракетами, росіяни ставлять реактивні двигуни на каби і збільшують відстань роботи, що дозволяє знов-таки уникати покарання. Ми тому бачимо тут це треба по Херсону, по Запоріжжю. Тому тут треба казати про прискорення таких можливостей. Можливо, все ж таки, якщо ми купуємо Гріпени, а давайте ми поговоримо про можливість експлуатації метеорів, наприклад, на інших бортах, які у нас є. Знов-таки зрозуміло, що це умовно закат сонця вручну,
Але ж все одно можна подумати, як можна зробити так, щоб використовувати. Ну, давайте хоча б окей, не Метеор. Давайте АІМ-120 серія Д 180 плюс кілометрів отримаємо. З F-16 будемо запускати. Взаємодії знов-таки з літаком дальнього радіокасного виявлення. АІМ-120Д нам не передають. Політика стримання Сполучених Штатів передбачає надання зброї лише для втримання, але не для перемоги і не для ударів по території Російської Федерації. Приклад. Німеччина захотіла томагавки, зась. Не дали їм томагавки. Так, ну це якісь, як завжди в нас часто буває в наших вірах, песимістично трошки виглядає, але все-таки узагальнюючи питання останнє, уникнув банальності в плані, що буде важка зима. Здається, ми всі це прекрасно розуміємо. А більш конкретно, що може змінитись в тактиці застосування і в тактиці, там, я не знаю, здійснення їхніх масованих ударів? Якщо вони повертають корейську балістику, тобто вони хочуть збільшити кількість запусків одночасних, тобто збільшити кількість пускових установок. Те, що був удар по іранському судну в Каспійському морі, натякає про можливість прямого залучення Ірану про надання Іраном теж балістичних ракет і пускових установок. Головна задача зараз Російської Федерації – збільшити кількість пускових установок. Ну, знов-таки, давайте так повернемося. Вони використовують близько 16-20 пускових установок своїх при наявних 160. Тобто вони можуть, в принципі, от у них воно варіює між можливістю забезпечення на один масований обстріл кількість ракет і кількість пускових установок. Відповідно, вони зараз будуть шукати більше пускових установок, більше додаткових ракет, які можуть вони застосовувати для навантаження. Саме тому вони починають використовувати С-400, саме тому вони починають використовувати С-300 для того, щоб навантажувати. Головна задача – навантажити. Ми поставили додаткові радари, ми поставили додаткові можливості, вони на ту саму кількість збільшили засобів повітряного нападу. Пригадуємо те, що я розповідав про Другу світову війну, як британці прорвали протиповітряну оборону німців. Ну, знаєте, як хотілося б завжди оптимістичніше, але ми все-таки не про 2-3 тижні і не про казки, про які там розповідали нам колись, а все-таки більш про реалістичні сценарії того, що відбувається. Сподіваюсь, вам трошки стало більше зрозуміло про взагалі систему масованих ракетних обстрілів російських, про їхнє озброєння і про наші можливі потенційні відповіді. Лайк, дзвіночок, підписка, все це прекрасно знаєте. Хочете більше якогось контенту, ставайте спонсорами цього каналу, підписуйтесь на Українську Правду, ставайте ближчими до нас, а ми зустрінемось наступного разу.